Друзі, сьогодні 13 березня 2017 року. Зараз ми знаходимося на Майдані, де проходить віче. Люди зібралися на Майдані для того, як в Донецькій області, в місті Торець. Ми хочемо, щоб не було залежності розгін, України і української редуту, економіки блокади 16 імені 16-го батальйону. Абсолютно праві. Після того, як СБУ, у мене навіть кордон, голови думка не приходила про те, що розігнали людей, та арештували 40 людей. Можна в силовий люди спосіб в Києві розігнати. Зібралися. І не думав я, що у влади підніметься рука проти людей, які стоять на захисті інтересів України. Ігор Соболєв, Коханівський, я вважаю, що це такі дії влади. Я абсолютно не допустив. Сьогодні ми з вами свою думку маємо сформулювати абсолютно чіткі наші вимоги. Почути. Ми розуміємо, що в умовах, коли країна воює, будь-яке застосування сили по відношенню до громадян України, які стоять на захисті сьогодні інтересів української громади, може нести за собі дуже складні наслідки і трагічні події. І тому усі, хто затриманий, негайно необхідно звільнити. Треба припинити будь-які подальші дії силові по відношенню до учасників блокади. Треба обов'язково ухвалити врешті закон про окуповані території. Треба негайно і невідкладно вжити заходів для того, щоб зменшити сьогодні економічну, енергетичну і будь-які інші залежності від окупантів. І тоді, друзі, будемо рухатися вперед, будемо розвивати Україну, будемо кувати наші перемоги, і все у нас буде гаразд. А зараз тримаємося разом, і слава Україні! Дякую, Василь. Друзі, я на...